І зараз з нами на зв'язку міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! За короткий час спробую дізнатися якомога більше новин і поділіться свіжими новинами цього дня економічного форуму у Давосі. Що отримала Україна на даний момент і щодо оборонної підтримки, і щодо зобов'язань? Сьогодні ми дуже активно працювали по темі якраз заморожених російських активів. Я нагадаю, що йдеться про суму в районі 330 мільярдів доларів. Тобто це шалені величезні кошти, на які Україна заслуговує. І Україна почала голосно вже говорити про необхідність ухвалення комплексного рішення, про те, щоб ці гроші ми могли використовувати на потреби нашої армії і на потреби нашого відновлення. І тут в кулуарах Давоса відбулося декілька дуже важливих розмов, які, я не маю сумнівів, впливатимуть на ті рішення, які будуть ухвалені щодо заморожених активів. Тому що тут зібралися фінансисти, тут зібралися юристи, тут є політики. І всім їм належить ухвалити рішення. Воно не просте, воно дуже складне, але ми наголосили сьогодні, що це рішення є неминучим, що воно потрібно якнайшвидше, і що, власне, потрібно забрати у Росії максимальну кількість грошей. Вона має заплатити за завдану шкоду. Але, пане міністре, левова частка, вона перебуває в Європі. Це десь близько 270 мільярдів доларів. І головна перепона була те, що потрібне рішення суду. Ви сьогодні відчули, що наші партнери готові створити ту міжнародну правову базу, аби конфіскувати і передати Україні ці гроші? Чи все ж таки Європа може обмежитися, от приклад, як за прикладом Бельгії, прибутки з цих активів нам передавати? Ні, передачі лише прибутків буде недостатньо, і ми вдячні рішенню Бельгії і закликаємо інші країни теж його повторити, але цього просто буде недостатньо. Тому потрібне комплексне рішення. Як я сказав, воно політично, юридично непросте, але ми сьогодні мали дуже детальні дискусії про всі там суверенні імунітети, стабільність фінансової системи, довіру до західних валют. І були дійсно люди, які стверджували, що неможливо вирішити ці проблеми. Відповідно, неможливо вирішити питання заморожених активів. Але, знаєте, тут є дуже один простий аргумент. Якщо політики ухвалюють політичне рішення про те, що це рішення повинно відбутися, тоді і юристи, і банкіри знаходять рішення і обґрунтування. І це саме той випадок. Тому, починаючи з першого дня, коли на Давосі працював президент, і в наступні дні, коли тут продовжують працювати представники України, ми дуже чітко просуваємо цю тему. Школи, лікарні, дороги, мости, об'єкти інфраструктури – все це можна відновити за заморожені російські активи. Можна побудувати нову Україну фізично. Ну і купити дуже багато зброї, виготовити, побудувати заводи з виробництва зброї в Україні. Тобто це реальний ресурс. І ми сьогодні я відчув в Давосі, що рішення неминуче. Тепер задача буде пришвидшувати це рішення і робити його таким, щоб воно охоплювало максимально велику суму грошей. І від грошей до безпекових зобов'язань, от Велика Британія учергове стала флагманом у підтримці України, активізувала процес надання безпекових зобов'язань. Хто наступний з країн групи семи готовий підписати схожі безпекові угоди? Є такі вже країни, не буду розкривати сюрприз, але треба визнати, що британський приклад надихнув низку країн максимально і пришвидшити переговори щодо такої домовленості, і робити таку домовленість більш потужною, ніж вони планували спочатку. Тому дійсно перемовини президента Зеленського з прем'єр-міністром Сунаком і документ, який вони підписали, він важливий не тільки сам по собі, але й тому, що дав такий потужний імпульс іншим. І запевняю, що незабаром ви побачите нові підписання.
Франція. Це ж, напевно, вже не секрет, тому що свій візит у Київ наступного місяця вже проанонсував президент Франції Еммануель Макрон. Не лише візит, а й далекобійну зброю для ЗСУ і британську, подібну до британської безпекової угоди. Що вам відомо про зміст угоди і про саме озброєння? Що це може бути? Ну, мені відомо про зміст угоди, але давайте дочекаємося подій, коли вони відбудуться. Франція за ці два роки підтвердила, продемонструвала, що вона дійсно твердо стоїть на боці України. І тут велика заслуга особистих відносин, які побудували, виникли між президентом Зеленським і президентом Макроном. Тому будуть потужні рішення. До речі, тема далекобійних ракет ніде публічно, офіційно тут у Давосі не озвучувалося, але насправді в кулуарах були контакти, були розмови для того, щоб пришвидшити і постачання, і забезпечити сталість постачань цієї зброї до України. Тому що в Давосі важливо те, що відбувається, умовно кажучи, на сцені, але ще важливіше те, що відбувається поза сценою. Тому зброя – це наша щоденна робота. І сьогодні, окрім ракет, ми, до речі, також обговорювали питання, які кроки має зробити Європа для того, щоб суттєво наростити можливості з вироблення зброї і співробітництво між оборонними індустріями європейськими, американськими і українськими. Тому що потрібно більше зброї, потрібно більше якісної зброї. Ну і навіть сьогодні говорили про майбутнє в Давосі, тому що говорили про те, як штучний інтелект буде змінювати поле боїв і які технології зможе використовувати Україна, щоб боротися з агресором. Тому такі розмови всі дуже, дуже ґрунтовні тут відбулися. Ви заговорили за штучний інтелект, і я згадала країну, яка може похвалитися технологічними новинками – Японія. Чи є вона в списку тих країн, які готові вже подати свій проект безпекової угоди, і чим нам цікава Японія? З Японією дуже щільно працюємо, і Японія розгорнула програму підтримки доволі потужну для України. Але в Японії є один нюанс. Ви знаєте, що законодавство, якраз зараз тривають в Японії політичні консультації для реформування законодавства, яке дозволяє, скажімо, передавати зброю іншим країнам, зброю або військові технології. Перший крок вже був зроблений в Японії, але далі вони працюють над розширенням. І, безумовно, про якусь повноцінну безпекову угоду, таку масштабну з Японією, можна буде говорити тільки коли цей процес в Японії, процес внутрішніх політичних консультацій, завершиться позитивно. Ми вже заговорили про озброєння від союзників, і тут я вас процитую, це ваша заява в Давосі. Пріоритет України в 2024 році – скинути РФ з неба. Ніщо так не допоможе, на мій погляд, у цьому в повітрі, як F-16. Тож, чи є новини щодо бойових соколів? Коли вони з'являться в українському небі? Підготовка до появи, до першого повітряного удару, який здійснять F-16 в українському повітрі, триває за планом. Готуються пілоти, готуються інженери, готується інфраструктура. Всі країни, які пообіцяли надати F-16, дотримуються своїх зобов'язань. Але сама технологія – це дуже складна. І ви ж розумієте, що не просто це пересісти з однієї машини в іншу. Тут змінюється навіть концепція управління повітряним боєм. Тому процес триває, він займає час, але все йде більш-менш за планом. І я думаю, в цьому році ми перші літаки, перші F-16 в нашому повітряному просторі, матимемо перші повітряні перемоги F-16 в Україні.
От ви кажете, що найцікавіше воно за лаштунками у кулуарах. А чи є ті, хто негативно ставляться до цього і до передачі F-16 Україні, і застерігають, тому що це може спровокувати ескалацію, те, що ми от періодично протягом 2 років чуємо «не сердьте РФ», те, що ми чули від лідерів країн Південного світу? Ви знаєте, президент настільки потужно виступив з промовою в Давосі, яку, до речі, тут всі дуже багато хвалять. І він там якраз звернувся до всіх тих, хто постійно керується аргументом про неескалацію у відносинах з Росією, що не треба йти на ескалацію. Він продемонстрував у своїй промові, наскільки хибною і шкідливою є ця концепція, що після його виступу ніхто навіть не заїкається на тему неескалації. Взагалі, знаєте, на цьому Давосі є 3 ключові теми. От всі говорять, тут сотні питань обговорюються, але є 3 теми, які є беззаперечно ключовими. І перше – це допомога, підтримка України. Не просто Україна, а підтримка України. Тут немає розмов про те, як все погано, що немає сил більше боротися, немає сил підтримувати. Тут політики і бізнесмени з чітким настроєм, що ще ми можемо зробити для України, як ми ще вас можемо підтримати. Друга тема – це штучний інтелект. І третя тема – це майбутні вибори в Сполучених Штатах. Ось ці 3 теми домінують порядок денний найбільш впливового і престижного зібрання політиків та бізнесменів у світі. І це відповідь всім тим, хто розказує, там, про Україну забули, Україна на периферії, про Україну не говорять, ніхто не хоче нам допомагати. Ось цей захід спростовує всі ці аргументи. Тоді ви згадали про Сполучені Штати, і останнє моє запитання до вас, саме про Сполучені Штати. Байден пішов на поступки, вже є така інформація, він готовий посилити імміграційну політику в обмін на допомогу для України. Ось скажіть нам, щодо залежності виконання безпекових угод від рішень урядів, чи не повториться така історія, що угода буде підписана, а потім Конгрес, як в США, заблокує передачу допомоги? Ну, в житті, звісно, можливо все, але неодноразово за останні 2 роки адміністрація Байдена і Конгрес демонстрували, що вони навіть за складних обставин внутрішньополітичних дискусій знаходять рішення, які потрібні для безпеки. І ви праві, до речі, в цих кулуарних зустрічах за влаштунками найчастіше запитання, так що, коли і буде підтримка, допомога від Конгресу, і чи буде вона? І я переконаний, що вона буде. Я переконаний, що вона буде своєчасно. З однієї простої причини. Тому що є внутрішньополітичні дебати в Америці з питання кордону, але немає внутрішньополітичних дебатів в Америці з питання України. Тому що американські еліти розуміють, що в Україні вирішується майбутнє світу, в який дуже багато інвестувала Америка, і світу, який потрібно захищати тут. От з цим оптимізмом і завершимо нашу розмову. Я вам дуже вдячна, що ви знайшли можливість і витратили на нас свій час. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.